полював на українську авіацію. На Дніпропетровщині СБУ затримала російського агента. Чоловік збирав розвіддані про базування нашого війська. Ворога цікавили українські пташки. Засланий казачок фіксував регулярність вилітів та кількість літаків. А ще шпигун передавав агресору інформацію про наслідки ворожих атак. Ці дані окупанти планували використати для підготовки масованих авіаударів по території Дніпропетровщини. За даними слідства, зловмисником виявився місцевий, якого воєнна розвідка РФ дистанційно залучила до співпраці. Під час обшуку за місцем проживання фігуранта виявлено мобільний телефон, який він використовував для комунікації з агресором. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки повідомили йому про підозру за 2 статтями Кримінального кодексу країни. Частиною 2 статті 111 «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану» та частиною 2 статті 114.2 «Несанкціоноване поширення інформації про направлення, переміщення зброї, зброєння та бойових припасів в Україну, рух, переміщення або розміщення ЗСУ чи інших утворених відповідно до законів України військових формувань, вчинене в умовах воєнного стану. Суд обрав зраднику запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.